О 15-й годині розпочалася остання гра. Грають діти 2010 року народження. У синій формі – команда «Щорткова Атлетик», у зеленій – команда з Тернополя «Чемпіон-1». Єдиний гол у цій грі забив Арсен Король, який грає під номером 10. Завершилася гра рахунком 1-0 перемогою чортківської команди. Арсен Король каже, що займається футболом 4 роки. Записав його на спортивну секцію тато. До цих змагань готувався тиждень. Спочатку було легко грати, а потім стало важче, бо ми проти самих сильніших команд грали. Мені найбільше подобається забивати голи, і я їх забиваю. Остання гра була така ніби фінальна, і вона справді вдалася, бо підсумок матчу вирішив один єдиний гол. Звичайно, такі матчі завжди напружені, і хто менше помиляється, той перемагає. Десь комусь більше щастить, щоб перемогти. Висока майстерність, звичайно, ну і характер. Без характеру майстерність не поможе. Усі учасники фестивалю чемпіонів отримали сьогодні кубки та медалі. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.